Не боже, хлопці. Друзі, всім привіт! Це рубрика «Весела здибанка», і я знову придумав цікаве завдання для наших тернополян. Хочете на це подивитися? Тоді починаємо! Я тебе шукав, привіт! Привіт! Як тебе звати? Світлана. Світланка, це інтерактив «Весела здибанка», і в нашому інтерактиві, в нашій рубриці, ти можеш виграти щось смачненьке, якщо виконаєш простенькі умови. Якщо маєш час, маєш? Маю. Маєш, класно. Дивися, тобі потрібно підбігти на час за 5 хвилин до 10 людей і побажати їм гарного дня. Але не всім 10-тьом гарного дня, а комусь гарного, комусь прекрасного, комусь чарівного, комусь веселого і так далі. А скажи, а що з мене пізніше буде? Кава? Що то має бути? Ну ладно, обійдемося просто кавою. Хата в Дубаях, так? Хата в Дубаях, так хата в Дубаях. Добре, кава. Окей, тоді я, значить, беру свій телефон. 5 хвилин. До 10 людей тобі треба підбігти. На раз, два, три і даю тобі мікрофон. Раз, два, три. Як вас звати? Віктор. А вас? Лана. Я вам бажаю гарного дня, а вам прекрасного дня. Дуже дякую. До побачення. Як вас звати? А що ви хочете? Ми хочемо побажати самого кращого дня сьогодні. Ой, дуже моя. Дякую ти, дитинку. Євгенія мене звати. Дуже приємно. Мене Світлана. Все, вам всього найкращого. Вам дуже молодості, красоти до 100 років. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Ви гарно виглядаєте. Ви теж. Вам чарівного сьогодні дня. Дякую вам також. До побачення. До побачення. Та я поспішаю. Ви дуже гарно виглядаєте. Вам дякую. Гарного, позитивного дня сьогодні. Дякую навзаєм. До побачення. Доброго дня. Гарно виглядаєте. Як вас звати? Дякую. Дар'я. Вам чудового дня сьогодні. Дякую. Доброго дня. Як вас Доброго звати? Дня. Ігор. Вам сьогодні бажаємо самого прекраснішого дня. Вашій доброті нема меж. Дякую. Від учасника бойових дій. Дякую. Добре. Доброго дня! Маєте хвилинку! Доброго дня! Як вас звати? Рома. Ми сьогодні вам бажаємо найпрекраснішого дня на світі. Дякую вам також. До побачення. Хлопці, доброго дня! Добрий день. Як вас звати? Мене звати Степан. Дуже приємно. Мене Світлана. Я вам бажаю гарного дня без падінь сьогодні. Дякую. Хлопці, доброго дня! Добрий день. Як вас звати? Костя. Дуже приємно. Мене Світлана. Я вам бажаю сьогодні такого класного, веселого і просто незабутнього дня. Дякую вам теж. Доброго дня. Добрий день. Ще 30 секунд можеш побігати, в тебе є ще 30 секунд. Дякую, що ти побігати. Дуже дякую. Дуже дякую. 4.26 в тебе. Я тебе вітаю. Ти справився із своїм завданням. І скажи мені... Людей була весела здибанка? Посміхалися? Так, дуже весело. Майже половина з них посміхалася. Ну, деякі, звичайно, були без настрою, але я думаю, все-таки робочий день впливав на них. Я думаю, ти змінила їхній день, побажавши їм гарного, звичайно, прекрасного, фантастичного. Ще кого дня бажав? Чарівного, фантастичного, неймовірно і т.д.д.п. Дуже класно. Ну що ж, друзі, це була рубрика «Весела здибанка». Ось такий інтерактивчик ми придумали сьогодні. Всім бажаємо якого дня? Гарного, прекрасного, фантастичного, люблячого. Побачимося, а ми на каву.